Помідор. Класифікація, різноманітність. Помідор належить до родини пасльонові, Solanacea, і до виду томат звичайний, Solanum lycopersicum. Це однорічна рослина в країнах з помірним кліматом і інколи багаторічна з тропічним. Існує велика різноманітність томатів з тисячами сортів, які відрізняються за кольором, формою, розміром, смаком і тривалістю вегетації, скороспілості, адаптації до холодного чи спекотного клімату або рівня вологості. Є помідори високорослі, індетермінантні, що означає, що рослини постійно даватимуть нові квітки, а урожай томатів розтягнеться на тривалий період часу. Для помідорів з детермінантним ростом рослини цвітуть протягом короткого періоду, і збір урожаю відбуватиметься в скорочений період. Запилення. Квітка томату двостатева. Тобто чоловічі і жіночі органи знаходяться в одній квітці, а пилок тичинок може запліднити маточку тієї ж квітки. В такому випадку квітка називається самозапильною. У регіонах з помірним кліматом репродуктивні органи велику частину часу добре приховані в квітці. Перехресних запилень дуже мало. З іншого боку, в теплих і тропічних регіонах рівень перехресного запилення набагато вищий. Саме довжина маточки вказує на ризик перехресного запилення. Комахи легше запилюють маточку, яка довша за тичинки, ніж коротку маточку, сховану серед тичинок, що тісно прилягають одна до одної. Великі м'ясисті помідори часто мають подвійні квітки. Це збільшує ризик схрещування. Тому необхідно спостерігати за квітковою структурою кожного сорту, а також за рівнем активності комах у вашому саду. Ризик небажаного перехресного запилення може бути зменшений присутністю інших квітів саду, нектару яких віддадуть перевагу бджоли і джмелі. Струшування рослин помідора кілька разів в день за відсутності вітру також сприяє самозаплідненню квітів. У зонах з помірним кліматом, щоб максимально уникнути перехресного запилення між сортами з короткою прихованою квітці примочкою, рекомендують відокремити один сорт від іншої відстанню 3 метри. Для сортів з довгою примочкою повинні дотримуватися більші відстані – від 9 до 12 метрів. У спекотних і тропічних зонах ізолюючі відстані між кожним сортом повинні складати 1 кілометр. Цю відстань може бути зменшено до 200 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живопліт. Також можна застосовувати сортову ізоляцію під фіксованою протимоскітною сіткою. Щодо особливостей цієї методики, проконсультуйтеся з модулем про технічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Життєвий цикл.
Помідор – однорічна рослина в зонах з помірним кліматом. В тропічних зонах рослина може жити кілька років. Вирощування насіннєвої рослини помідора таке ж, як і помідора, призначеного для вжитку. З ранніми сортами вам буде необхідно чекати не менше 40 днів, щоб отримати стиглий плід. Для деяких сортів цей період може доходити до 60 або 80 днів. В цьому випадку йдеться про середньостиглі або пізні сорти. Селекція повинна проводитися з рослин, за якими спостерігають під час всього періоду зростання і які відповідають бажаним критеріям добору. Що стосується рослини, слідкуйте за регулярним і сильним ростом, раннім або пізнім плодоношенням, численними квітками з хорошим плодоношенням. Для сортів детермінантного росту – вибирайте компактні рослини з коротким періодом збору урожаю. Вам також варто скуштувати плоди та подивитися, солодкі вони чи кислі. Що стосується плодів, то погляньте на типові характеристики сорту. Розмір, колір м'якоті, красивий зовнішній вигляд шкірки та кількість часток плоду. Селекція із вже зібраних помідорів не дозволить дізнатись про всі характеристики, пов'язані зі зростанням сорту. Помідори збирають зі здорових рослин, коли плоди дозріли та придатні для вживання. Найкраще вибрати першу або другу групу квітів. Можна також зібрати плоди пізніше, якщо рослини не були уражені хворобами. Для збереження високої генетичної різноманітності в межах сорту необхідно відібрати помідори з 6-12 різних рослин, але не збираючи з хворих стебел або пошкоджені плоди. Якщо плоди не встигають дозріти на рослині, що може статися в холодних зонах і горах, зібрані плоди можна залишити дозріти в теплому місці, наприклад, в теплиці або на підвіконні. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб видалити насіння, виберіть дуже стиглі плоди, але не ферментовані. Для невеликої кількості насіння розріжте плоди і помістіть насіння і частину м'якоті в скляну банку за допомогою ложки або здавлюючи плід. Для великої кількості насіння або для сортів маленьких помідорів черрі або диких помідорів наріжте плоди на шматочки, покладіть у велику місткість і перемішайте в блендері. Кожна насінина помідора оточена желатиновою оболонкою, яка перешкоджає проростанню насіння. Вам слід скористатися методом ферментації, щоб ця оболонка відокремилася від насіння. Зверніться до модуля про ферментацію, очищення і сортування насіння в розділі «Основи насінництва».
Після промивання водою обов'язково висушіть насіння протягом декількох днів в сухому, провітрюваному і затіненому місці. Інший метод при невеликій кількості насіння полягає в тому, щоб висушити їх в кавових фільтрах, які дуже абсорбуючі і до яких насіння не прилипає. В один фільтр кладіть максимально одну чайну ложку насіння. Потім підвісьте ці пакети на сушку в сухому, провітрюваному, затіненому місці. Помістіть насіння помідорів в захищеному від спеки, вологи і світла місці – в скляній банці або пластиковій торбинці. Не забудьте покласти етикетку з вказівкою року виробництва, виду і назвою сорту всередину торбинки. Схожість насіння помідорів варіює від 4 до 6 років. Щоб подовжити цей період, зберігайте насіння в морозильній камері.